Сьогодні ми проводили огляди місця події, огляди приміщень підвальних, де попередньо вже встановлено, до людей застосовувалася тортура. Напередодні проводився огляд місця події, приміщення, де працювала так звана народна міліція, яка розташовувалась там. В цьому приміщенні також є підвальне приміщення, якому також люди піддавалися тортурам. Це все вже проведено. Особи, які виконували функції так званих поліцейських в так званій народній міліції, вони встановлені. Найближчим часом вживаються заходи щодо притягнення цих осіб до встановлення законом кримінальної відповідальності. Поставили, і вони почали мене з усіх сторон вже ж бить ногами. Отут я впав, виходить, і отож кажу, що не бити, а мене пахова грижа. І отож з мене штани стягнули, оце тут во. І вони називали це електрофорез. То, що вони били током. Відчуття було, як от передайте, як будто розкалений метал мені заливали через нього всередину мене. Ну воно ж чути, коли чоловік вирішить, я ж здихаю просто. Взагалі було всім насрать, абсолютно все. Вони розуміли, що тут люди ходять, там ходили поселкові, ходили, людей багато, там, хто обращався, там, за чим, куди, що. Всім було насрать.